Всім привіт! Ви на каналі Лимончик Геймер YouTube, і сьогодні ми подивимося обновлення в Pet Simulator X. Я покажу секретну локацію і як можна пройти в новий світ хардкор. Я вже чуть-чуть пограв у Pet Sim і чуть-чуть розфармився. Ну, воно так часто показує. Хардкор мод, хаверборди, секретна локація, капібара, яйце і фікси. Новий хаверборд. Я зараз вам покажу, як його отримати. От, це новий телепорт Hardcore Mod. Він знаходиться в Pixel The Void. Я ще не зрозумів так, то як получається, ці подарки з партікетами, подарунки з партікетами. Зараз я завантажусь. Ну, хардкор світ, там пети звичайні, вони хардкорні. І такий от чорний чогось світ. От пару хардкорних петів. Партікет. Це мені друг дав золото, а це мій. Ну і ще я затрейдив 8 Dark Matter Pixel Демонів на Rainbow Unicorn. Ну, тут так-то нічого не показав. Ну, не помінялось. Яйце. Добавили ексклюзивне капібара яйце. Супер капібара. Не знаю просто, як воно називається. У мене вже два хаверборда. Це я ще не знаю, як отримати. Коротше. Летите на спавн. Ну, там треба, вроді, 25% мастерів виконаних. Мене вистачило. Летите до... Тут ніч. Я зрозумів тепер. Летите до цієї споруди фіолетової, третьої, підходите і нажимаєте на це. Нажимаєте Yes, і вас степає в секретну локу. Отут от лежить хаверборд. Ви нажимаєте на кнопку і получаєте його. Тут я більш не знаю, що ще можна зробити. Якщо ви знаєте, що тут ще можна робити, напишіть в коментарях, будь ласка. Live stats. People. People in servers. Що не ясно. Це певно хардкор, не щось. Ну це відсилка на пейнтбол. Це. А це певно ця. Ні, це фізмашина. Ну якщо ви щось знайшли ще. Ще. То напишіть, будь ласка, в коментарях. Я вернувся, я чуть-чуть вже нафармив. Так тут що не зрозуміло, просто звичайний світ, тільки з хардкорними петами. Ці пети на 170 трильйонів вас не врятують, вони тупі в цьому світі. Вони нічого не роблять тут. Тут хардкор пети все тащать. Ці апгрейдики я не купляв, вони в мене зразу куплені були чогось. Зараз відкриємо, може, локацію там ту нову. Може, там щось хоч є нормально. Вже 80 тисяч їх. Якби в мене були ще робокси, я би купив це яйце. І те, що мені випало, розіграв би між вами, підписники. Але... До речі, можу зробити роздачу партікета. Але не знаю як поки що. О, в мене вистачає на нову локацію. Йдемо сюди. Летимо сюди. Я не знаю, чи я перший випускаю це відео, але надіюсь, вам воно сподобається. Я старався чим швидше його записати.
щоб ви знали нову локацію. Ну тут, напевно, ясно вже. Що? 250 тисяч? А за що? За те, що я получу... Нічого? Вигідно. Вигідно, принаймні. Кирил скоро. Але я не розумію. 250 тисяч, за що? А тут 5 тисяч просто. Ну да. Там 250. Ну, може, якщо дойти аж до Pixel World, Pixel світа, може там якісь приколяха буде. Але поки що там много. Вибачте за все слово. Це дуже тупо. High Tech Hoverboard Unlock in Hardcore Mode. В хардкорному моді получити. Ти що, в течмір треба йти? Я так розумію. Ну, не знаю ще, що вам показати. Як дофармлю до течміра, запишу відео. А на чому, певно, що така. Зараз куплю ще яйце, подивитися, як це виглядає. Але хоча, певно, в житті більшість людей грало в це одно. Що, в мене пец магнітом є? А, тому що далиш. Ще тепло зараз. Чуть-чуть почекаємо. Все. Якщо легендарка випаде, буде топово. Ну, рарка це передостання вроді, да? Да. За 3000. Плюється. Хел. Я б поміг, тільки я не знаю чим тобі помогти. Help me. Що вони? 90 тисяч вже. Давайте зафьюзимо. Раді прикола. Це звичайні хардкорні пети. А їх якось можна прокачувати? Чи як? Зараз подивлюсь. Просто не дуже. Я просто фармив монети. Реально. 8%. А так 13. Короче, Престон помешався на цих. Твість. Реально. Давайте зайдемо, зафьюзимо їх і все, будемо закінчувати відео. Надіюсь, вам воно сподобалось. Ви всі, певно, вже знають, де та секретна локація. Вона якась взагалі не секретна. Що? Рейнбоу? Хардкор чіпом? В чому простана логіка? Як може бути рейнбоу? Хардкор чікен? У нього в борсі одна чікен, певно. Одна курка і все. Що він таке гамно робить? Що? Що тебе надо? Що таке? Куда сюда? Що знав, куди він мене кличе? Сюда, певно? Сюда ти куда? Що? Мені здалося, що це капібара. Може після відео затрейджусь, звісно, з ним на цього суперкета. Що ти хвалишся? Я багато відкривав яєць, мені нічого не падало. На цьому я буду закінчувати відео. Всім пока. Підписуйтесь, ставте лайки.
Всем пока.